Історія про те, як велика мрія перетворилася у поки що невеличкий бізнес. У Львові ветеран операції Об'єднаних сил відкрив рибний заклад. Попри поранення та довгу реабілітацію, Сергій Бондарук все ж зумів повернутися до свого хобі – куховарства. Рибне кафе учасника АТО вже встигли відвідати мої колеги. Хобі, що стало покликанням, мрія, що стала реальністю. Львів'янин Сергій Бондарук віднині власник рибного закладу. До здійснення свого задуму йшов 10 років. Любив варити, їсти. Просто хобі, бо професія була залізничником. А потім так життя склалося, що став цим заробляти на життя. Ну, тобто, вибрав собі професію повара, працюю з 2008 року. Ну, і аж тепер от дозріли почати з чогось маленького. Ну, хотілося мати ще своє власне справу. Для Сергія ця справа як ковток свіжого повітря. Він був серед тих, хто потрапив до четвертої хвилі мобілізації. До Львова повернувся у 2015 році, і те через поранення. Був час, коли чоловік вже й не сподівався, що його руки знову стануть працездатними. Однак після тримісячної реабілітації Сергій на кухні може втерти носа будь-якій газдині. Повар на війні – людина взагалі безцінна. Ну, тобто в мене військова професія була зовсім інша, я був навідником АГС. Але так як цивільна професія – повар, а військовий опорний пункт – це зазвичай 15-20 здорових мужиків, які хочуть їсти, а на тушонці, одній тушонці довго не протягнеш. Розділяє улюблене заняття і дружина Сергія – Ірина. Жінка навіть відклала на задній план свою професію та теж долучилася до ведення бізнесу. Я дуже переживала, і я перший час була дуже проти. І чоловік мене вмовляв, напевно, місяців три – ну давай. Ні за що. Ну, але потім якось через три місяці щось подумали, думаю, ну давай, спробуємо. Дуже важко йому то далося, але наважилися. Бізнес у родині Бондаруків і справді сімейний. Власну справу відкрили за кредитні кошти. Трошки посприяли батьки. Ремонт для дітей організував тато, а Ірина в той час міркувала над дизайном та затишком закладу. Спільно вирішили зробити основний акцент саме на рибі. Цього немає у Львові. Ну, тобто воно є, але не в такому форматі. Або дорогі ресторани високого рівня, або ще є більше, напевно, їжа вуличного напрямку, а це розраховано на працюючих людей, які в обід хочуть повноцінно поїсти. Серед основних страв закладу – стейк з лосося і форель. Усе готують одразу після замовлення. Наразі атмосферу для гостей задають лише троє людей. Втім, це не заважає дарувати своїм відвідувачам величезну порцію вітаміну для мозку. Чи не найбільше Сергій тішиться, що все вийшло так, як він і планував. Та таким затишним. Ну, щось ніби вроді вийшло. Затишним, щоб людям було смачно, подобалося. Насправді, напевно, для будь-якого повара це добре, коли люди виходять з закладу і кажуть дуже просто, дякуємо, було смачно. Надалі у намірах цієї родини розширення не лише асортименту свого меню, а й загалом мережі. Валерія Паненко, Григорій Сюськін, «Правда тут».